Позитивний рекорд, бачите, і люди відчувають, чи не говорять. Я тішуся, що та справа, яку ми започаткували в 16-18 роках, вона продовжується, бо насправді це дуже важливо, щоб ми користувалися якісною інфраструктурою. Що мене тривожить? В наших несміливих мріях 18-го року ми хотіли мати 1 трильйон, яким відремонтувати всі дороги. Зараз ми бачимо, що вже витрачено понад 230 мільярдів гривень, а відремонтовано менше 6-7% від загальної мережі українських автошляхів. І це погано, тому що це означає, що ми будемо будувати ще дуже довго і дуже дорого. Чи помічають це люди? Безумовно, помічають. Але чи вони голосують за цього політика, який збудував дороги? Ні, не голосують. Вони вважають, що дороги мають бути. Це не політична справа, і це не президент будує. Ці дороги будуються за гроші платників податків. Чи займається Укравтодор піаром і уряд навколо цього спільно з Зеленським? Так, займаються. І це видно не тільки з цих соціологічних опитувань, які проводяться за видною регулярністю, саме по дорожній тематиці. Ми ж розуміємо, що це платна річ, тобто це не хтось там просто вирішив робити опитування. З масової реклами, красивих відео, фото, всього іншого. Проблема в тому, що в нас досі немає інтерактивної карти доріг, де можна побачити в режимі онлайн кожну ділянку, яка вона будується, за яку ціну, ким і з якою гарантією. Тобто це віртуальні дороги. Всі кажуть, ми їх бачили. Чи створили за Гройсмана, коли будували дороги? Кого? Карту інтерактивну. Карту створили, тільки вона чомусь зникла. Тобто її зараз немає в публічному доступі, вона не працює. Дивно, але отак сталося. І от таких речей, які виникає дуже багато знаків запитань, їх купа. Бо от я там їжджу часто по областях, питаюся, ви збудували в цьому році дорогу? Який гарантійний термін? 3 роки, відповідають. За нашої каденції менше 5-річного терміну не можна було будувати дороги з гарантією на 5 років. Будували переважно 10 років плюс гарантії. А зараз 2024 рік настане, і, в принципі, скажуть, ви знаєте, ями появилися, це наша проблема, це проблема вже знову платників податків, будуйте знову цю дорогу. І ще раз, що важливо, що дороги не можуть бути поштовхом для розвитку економіки. Це важливо, це має бути, але ми маємо робити ставку на інновації, на сучасну економіку, а це не лише асфальт чи бетон. Колись Китай так себе рятував, коли в них була криза, вони починали будувати навіть будівлі, які нікому не були потрібні, в них ніхто не заселявся, тому що сам процес будівництва, він підживлював економіку, вливаючи кошти, даючи робочі місця. Китай почав будувати масово, коли в них появилися гроші в економіці, коли вони вже створили багато виробництв і підприємств, які платили податки, за рахунок цього почали будувати інфраструктуру. А, до речі, позавчора найбільший будівельний гігант Китаю, здається, вже майже луснув. З боргом понад 300 мільярдів доларів. Я би дуже не хотів, щоб це була історія Укравтодору, бо його заборгованість фантастично виросла за останні 1,5 року. Ми зараз фактично з новим бюджетом, який буде прийнятий в такому вигляді, якщо він буде, то ми будемо в наступному році будемо мати борг Укравтодору в 140 мільярдів гривень. Тобто 2 дорожні фонди наперед буде витрачено. Хто це буде покривати? У нас же є досвід з паном Януковичем, який теж розповідав, що він будує дороги під Євро-2012, що це будуть автобани імені Януковича там, чи когось іншого. А потім підсумку виявило, що і доріг немає, чомусь 95% з них зруйновано. І грошей немає, і ще й борги. Ви зазначаєте про те, що дійсно важливо, скільки грошей використовується на ці дороги, і наскільки ця сума співмірна з тим, що ми отримуємо в результаті, але не завжди для людей це важливо. Для знову ж, як політики люблять говорити популістично, люди зазирають свої холодильники, бачать, чи стало там жити краще чи ні, незважаючи на те, що якась масштабна реформа на роки почата. І тут за соціологічними опитуваннями ми теж бачимо, що люди бачать поліпшення доріг. Для людей це важливо, це оцінюється позитивно.